Останні роки принесли православній церкві чимало випробувань. Незаконне втручання Константинопольського патріарха в українській церковній справі спричинило глибоку кризу в усьому святому православ'ю. Сьогодні вже цілком очевидно, що причини цієї кризи ховаються в принципово різних поглядах на церкву та її устрій, яких дотримуються різні помісні церкви. Зокрема, те вчення про церкву, яке активно пропагує Константинопольський патріархат, викликає все більше несприйняття з боку інших помісних церков. Коло проблемних питань еклезіології, які викликають напружені дискусії, є вже досить чітко окреслені. На нашу думку, сьогодні потребують проблемного вивчення наступні питання. Це вчення про першість Вселенській церкві, сутність церковної автокефалії та порядок її проголошення, це сутність церковної автономії та порядок її проголошення, це питання про апеляції на судові рішення помісних православних церков, і це питання про канонічну юрисдикцію над православною діаспорою. Сьогодні Константинопольський патріарх наполягає на своєму особливому статусі у Вселенській церкві, який передбачає наявність у нього не тільки першості честі, але й першості влади. Константинопольський патріарх Варфоломій неодноразово заявляв, що йому належить виключне право видавати томоси про створення нових автокефальних та автономних церков, що він має ексклюзивне право приймати апеляції від кліриків усіх помісних православних церков і що йому належить канонічна влада над усією православною діаспорою. Кожен з цих питань заслуговує на спеціальне вивчення, тому тут ми зосередимося на розгляді найбільш фундаментального питання про першість у Вселенській церкві. Можна сказати, що решта проблем є лише похідними від цього основного пункту полеміки. Слід зазначити, що розуміння першості у Вселенській церкві вже багато століть є предметом богословської полеміки між православною та католицькою церквами. Історично саме римські єпископи почали засвоювати собі особливу владу у Вселенській церкві, що і призвело до формування феномену папства. Сьогодні Римо-католицька церква офіційно сповідує вчення про першість або примат римського єпископа у Вселенській церкві та про його безпомилковість у питаннях віри та моралі. З точки зору католицької церкви, єпископ Риму має найвищу повну безпосередню і загальну звичайну владу церкви, яку може завжди вільно здійснювати. Римському єпископу належить першість юрисдикції, право законодавства, право управління культом, найвище керування всіма іншими церковними справами. Папа є не підсудним жодному церковному суду, а його рішення не можуть бути оскаржені. Не можна подавати жодних апеляцій проти римських розпоряджень. Отже, у католицькій церкві римському єпископу належить першість у сфері віровчення, управління та церковного суду. Таке розуміння церковної першості викликало несприйняття на християнському сході вже в епоху Древньої церкви. Полеміка з цього приводу активно тривала у візантійський період. І горезвісний розкол 1054 року значною мірою став результатом саме владних амбіцій римських єпископів. У ХХ столітті, після Другого Ватиканського собору та взаємного зняття анафеми папою Павлом VI та Константинопольським патріархом Афінагором, полеміка про розуміння першості у Вселенській церкві отримала друге дихання. Коли у 1980 році було розпочато офіційний богословський діалог між православною та католицькою церквами, то в цьому діалозі одним з центральних питань стало саме питання про першість. Вже в 2000-ні роки, саме в контексті богословського діалогу з католицькою церквою, питання про першість стало викликати суперечки і в середовищі православних богословів. Справа в тому, що в діалозі з католицькою стороною помісні православні церкви мали сформулювати єдину позицію з цього питання.
І ось тут з'ясувалося, що зробити це вкрай складно. Зокрема, те вчення про першість, яке захищають сьогодні офіційні представники Константинопольського патріархату, виявилося абсолютно неприйнятним для Руської православної церкви. Принципова різниця позиції стала очевидною під час зустрічей змішаної православно-католицької комісії з богословського діалогу у 2006 році у Белграді та у 2007 році у Равенні. Тут розглядався проєкт документу під назвою «Еклезіологічні та канонічні наслідки сакраментальної природи церкви, церковна єдність, соборність і влада». Остаточна версія документу була прийнята у Равенні. Руська православна церква не підписала Равенського документу. Натомість Константинопольський патріархат його цілком підтримав. В Равенському документі, зокрема, визнається існування першості в церкві на вселенському, тобто універсальному рівні. При цьому православна та католицька сторони зазначили, що по-різному бачать біблійні та богословські засади церковної першості та форми її реалізації. Руська православна церква вже під час підготовки вказаного документу вступила проти його 39 пункту. В ньому вказувалося, що після 1954 року Вселенські собори стали неможливими, оскільки Західна та Східна церкви припинили між собою спілкування. При цьому на Заході Римська церква продовжувала скликати собори, в яких брали участь єпископи помісних церков, що перебували у спілкуванні з Римським престолом. Католицька церква вважає такі собори вселенськими. Разом з тим, як зазначалося в документі, тобто в Равенському документі, і на Сході після 1054 року відбувалися собори, і опять же цитата, помісних церков, які перебували у спілкуванні з Константинопольським престолом. За прямим сенсом цього вислову виходило, що на Сході Константинопольський патріарх займав місце аналогічне римському єпископу на Заході. Делегація Руської православної церкви виступила з принциповим запереченням такого формулювання, наголошуючи, що на Сході спілкування з Константинопольським престолом ніколи не вважалося обов'язковою умовою соборності. Відповідно, Константинопольський патріарх ніколи не відігравав у православній церкві ролі, подібної до ролі римського єпископа на Заході. Тут слід більш детально окреслити два принципово різних погляди на першість у Вселенській церкві, які сьогодні висловлюються в різних помісних православних церквах. Почнемо з цієї моделі першості, яку пропагує Константинопольська церква. Головним автором цієї моделі вважається митрополит Іван Дізіулос. Він є одним з послідовних прибічників так званої євхаристичної еклезіології. В основу свого бачення церкви митрополит Іоанн кладе вчення про Євхаристію як церковне зібрання, в якому тільки і може реалізуватися церква. Євхаристичне зібрання для нього є базовою церковною реальністю, з якої органічно походять всі інші рівні церковного буття. Тому першість єпископа на місцевому рівні проявляється перш за все в його предстоянні за літургією, тобто в євхаристичному зібранні. Це перший рівень. Другий рівень – помісний. От на помісному рівні першість, як вважає митрополит Іоанн, проявляється в соборі єпископів. І для митрополита Іоанна собор є певним аналогом Євхаристії. Як євхаристичне зібрання обов'язково передбачає предстоятеля, так і собор єпископів не може існувати без предстоятеля. Відповідно, голосом та обличчям собору може бути тільки особистість, тобто предстоятель. Отже, між єпархіальним та помісним рівнями церковного буття митрополит Іоанн встановлює іконічний зв'язок. Євхаристичне зібрання стає певним первообразом для першості на всіх рівнях церковного буття. Богослови Константинопольського патріархату переносять цю логіку митрополита Іоанна
і на вселенській вілі. Зокрема, архієпископ Елпідофор, який очолює тепер Північноамериканську архієпископію Константинопольського патріархату, пише, що першість на всіх трьох рівнях церковного буття – єпархіальному, помісному та вселенському – є єдиною за своєю природою. Він навіть проводить пряму аналогію між еклезіологією та тріодологією. Так само, як у Святій Трійці є першість Бога Отця, тобто монархія Отця, так і на вселенському рівні в церкві має існувати особиста першість. Такий прямий перенос тріодологічного вчення на сферу еклезіології означає, що в церкві першість на вселенському рівні не може бути представлена інституцією. Вона може бути представлена лише особою. При такому погляді відмова від особистої першості у Вселенській церкві стає викривленням вчення про Святу Трійцю. Вчення про те, що перший ієрарх у Вселенській церкві отримує свої повноваження від собору, на думку архієпископа Елпідофора, є рівноцінним твердженню, що джерелом монархії Отця є Син та Святий Дух. Для такому підході першість у Вселенській церкві стає онтологічно обумовленою. Вона отримує божественну санкцію. Архієпископ Елпідофор наполягає, що, цитата, «Церква є інститутом, який завжди іпостезується в особі, оскільки ми не зустрічаємо без особових інститутів, ми не можемо сприймати першість без первоієрарха». Кінець цитата. У першому тисячолітті таку першість визнавали за римським єпископом. Сьогодні ж першим ієрархом у Вселенській церкві є Константинопольський патріарх. Саме він, на думку архієпископа Елпідофора, наділений особливими владними прерогативами, яких не мають інші предстоятелі. Тому хоча Константинопольський ієрарх єпископом першим серед рівнів, все ж як Вселенський патріарх він є першим без рівнів. Така позиція сьогодні на фонарі. Позиція Руської православної церкви є принципово іншою. У 2013 році Синодальна біблійно-богословська комісія підготувала документ за назвою «Позиція Московського патріархату з питання першості у Вселенській церкві», який був ухвалений Священним Синодом на засіданні 25 грудня 2013 року. В цьому документі також розглядається першість на трьох рівнях церковного буття – єпархіальному, помісному та вселенському. На рівні єпархії першість належить правлячому єпископу. Саме від нього отримують свої повноваження священники та діякони. Також саме єпископ має право церковного суду в єпархії. На помісному рівні першість належить предстоятелю церкви. Він головує на соборах єпископів помісної церкви, має право висловлюватися від імені своєї церкви. В московському документі наголошується, що першість на єпархіальному, помісному та вселенському рівнях має різні джерела та різну природу. Джерелом першості єпископа в своїй єпархії є апостольське спадкоємство, яке передається через хіротонію. Джерелом першості на рівні автокефальної церкви є обрання першого єпископа собором або синодом, який має повноту церковної влади. Що стосується першості на рівні Вселенської церкви, то її джерелом є канонічне передання церкви, яке зафіксоване у священних диптихах та визнається усіма помісними церквами. Канони не наділяють першого за честю єпископа у Вселенській церкві якимись владними повноваженнями. Принциповою позицією, заявленою у документі Руської православної церкви, є твердження про неприпустимість механічного переносу першості з одного рівня церковного буття на інший. Зокрема, якщо механічно перенести першість з єпархіального рівня на універсальний, то це буде означати появу Вселенського архієрея, який має особливу владу в усій Вселенській церкві. Отже, в документі Руської православної церкви прямо відкидається іконічний зв'язок між трьома рівнями церковного буття, який покладений в основу концепції митрополіта Івана Зіогуса.
Руська православна церква наголошує, що з сакраментальної точки зору усі єпископи є рівними. Так само є сакраментально рівними усі предстоятелі помісних церков. На християнському сході традиційно існувала лише першість честі. У першому тисячолітті таку першість визнавали за римським єпископом, а після 1054 року її засвоюють Константинопольському патріарху. Першість честі передбачає, наприклад, під час спільних богослужінь предстоятелів помісних церков Константинопольському патріарху надається право їх очолювати. Також на міжцерковних форумах представники Константинопольського патріархату мають право головування. Отже, першість честі є подібною до дипломатичного протоколу, який регулює спілкування між помісними церквами, але не підносить одну в одній церкві над іншими. Слід ще раз наголосити, що з точки зору Руської православної церкви змістовне наповнення першості честі у Вселенській церкві визначається консенсусом помісних православних церков. Традиційно помісні православні церкви визнають за Константинопольським патріархом право виступати з ініціативами загальноправославного характеру, а також звертатися до зовнішнього світу від імені всієї православної спільноти. Однак, це можливо лише тоді, коли інші церкви уповноважують на це Константинопольського предстоятеля. При такому підході родина помісних православних церков постає як об'єднання незалежних церков, які сповідують єдину віру та перебувають у євхаристійному спілкуванні. Отже, система Святого Православ'я є подібною до конфедерації. Однак погляд Константинополя на систему помісних церков є принципово іншим. Патріарх Варфоломій останніми роками неодноразово прямо заявляв, що Світове Православ'я не є конфедерацією. Уявлення про те, що Світове Православ'я є об'єднанням рівноправних церков, патріарх Варфоломій вважає протестантською ідеєю. Більш того, в одному із своїх недавніх інтерв'ю він прямо закликав переглянути православне вчення про церкву, щоб позбавити його подібних протестантських впливів. Цитата. «Ми, православні, маємо піддати себе самокритиці та переглянути нашу еклезіологію, якщо ми не хочемо стати федерацією церков протестантського типу». Кінець цитати. Альтернативу такому нібито протестантському погляду на церкву патріарх Варфоломій окреслив досить чітко. Опять цитата. «Ми маємо визнати, що в неділимому вселенському православі є один, перший, не тільки за честю, але й перший з особливими обов'язками та канонічними повноваженнями, покладеними на нього Вселенськими соборами». Кінець цитати. Ще у 2008 році, відвідуючи Україну, патріарх Варфоломій у своїй промові на Софійській площі у Києві чітко говорив, що згідно рішення Вселенських соборів, на огляду на багатовікову церковну практику, Вселенському патріархату як першому престолу православної церкви було надано виняткову відповідальність і обов'язкову місію дбати про охорону віри в такому вигляді, як вона нам була передана і дотримання канонічного порядку. Тут чітко сказано про виняткові права та обов'язки Константинопольського патріарха. Отже, на думку патріарха Варфоломія, саме Константинопольський предстоятель є гарантом та уособленням єдності Святого Православ'я. Більш того, він виступає охоронцем справжньої віри та гарантом автентичного свідоцтва церкви перед сучасним світом. Цілком очевидно, що погодити між собою дві окреслені моделі Святого Православ'я навряд чи можливо. Константинопольська модель передбачає обов'язкову наявність у Вселенській церкві першого ієрарха з особливими владними повноваженнями. Однак наша церква принципово відкидає наявність православній церкви подібного східного папи. Наостанок я хотів би наголосити, що коли ми говоримо про проблемні питання у сфері еклезіології, то це не є лише теоретичною дискусією. І ми з вами особливо це відчуваємо в Україні. Питання еклезіології – це питання реального церковного життя. Вчення про церкву втілюється в церковному устрої та міжцерковних взаємах. Тому розбіжності у сфері еклезіології не можуть
не породжувати складних конфліктів. Так звана українська криза чітко показала, що застосування на практиці Константинопольської моделі тягне за собою важкі конфлікти між помісними православними церквами. Сьогодні світове православ'я фактично балансує на межі розколу. Односторонні зусилля помісних церков не можуть подолати цю кризу. Цілком очевидно, що є життєво необхідним діалог між помісними церквами з метою досягти консенсусу вказаних питань. Однак цей консенсус має стати не плодом поступу у сфері віручення, а результатом глибокого і відповідального вивчення святоотецької спадщини. На нас покладено величезну відповідальність. Ми маємо докласти максимум зусиль, щоб зберегти церковну єдність. Крім того, ми маємо чітко сформулювати вчення православної церкви з дискусійних питань. Будемо вірити, що нам вдасться виконати це непросте завдання. Дякую. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.